відіскоп. Тиск на міністра відбувається тоді, коли десь там серед осіб дієвих, заступників його, відомих якихось діячів, починається якийсь лоббі проти нього, як було з Булатовим. Да? От, Стела Захарова проти, Ніна Уманець проти. От вони залаштували якусь опозицію, проводять якісь акції, і всі такі, мабуть, він справді нехороший чувак. Так, щоб громадськість могла оцінити, може, я не здивуюся, якщо там, не знаю, 2016 рік, Жданов досі міністр, ми мало виграли там, чи зовсім не виграли медалі на Олімпіаді, і тут, слухайте, який в нас поганий міністр з'ясовується, в нас таке, бачите, що в нас погане з спортом, але не тут треба дивитися, що в нас з спортом, а там. І тоді скажуть, давайте ми поміняємо, давайте буде не Жданов, а Петров чи Іванов. От він правильно розподілить ті... Скільки там, 800 мільйонів, чи скільки там бюджету міністерства, і от тоді ми заживемо. Ну, от це на рівні такого популізму, на який до тих пір, поки не буде якоїсь більшої свідомості, як воно має бути організовано, і що ми хочемо, що ми, власне, вимагаємо від нього, в суспільстві запит на те, дайте грошей спорту більше. Все, ніхто не хоче, не цікавиться і дуже боїться, коли ми кажемо, а давайте ми щось зробимо, давайте ми закриємо там дві третини цього і віддамо всі гроші третині цього і зробимо тут хороше, а не будемо розмазувати манну кашу по столу. Давайте ми ще щось радикальне. Ніхто цього не хоче, всі кажуть, хай держава просто дасть більше грошей, вся проблема тільки в тому, що грошей мало, все. І нічого дивного в тому, що міністр спорту відповідає на цей запит, немає. Відповідно, саме, як на мене, страшніше те, що немає цього запиту в суспільстві, ніхто не усвідомлює, що в нас має якось кардинально реформуватися спорт, як галузь професійна, як галузь, яка забезпечує там здоров'я нації і так далі. Відіскоп. Спортивне відео.